А у холі оцей хлопчина намагається уявити, як охоче всі його знайомі крутитимуть пальцем біля скроні, довідавшись, що він хоче співати. Мене звуть Кирил Беляєв, я приїхав з Росії, з міста Екатеринбурга. В даний момент теж працюю в банку. Доволі скучна робота банківська. Тобто, ну, в основному це робота з вкладчиками, тобто депозити, вклади. Всегда мені дуже хотілося сцени і щось ще. Ну, я не знаю, мені щось здержувало в цьому плані. Може бути, якісь обов'язки. Приїзд на X-Factor Кирило відкладав кілька років. Боявся, раптом клієнти сміятимуться, або куди гірше керівництво з роботи вижене. І лише у четвертому сезоні, коли бажання так і не зникло, вирішив, треба ризикувати. Взяв з собою небольшу сумку і просто полетів. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте знакомиться. Да, меня зовут Кирилл. Очень приятно, Кирилл. Мне тоже. Кто с вами приехал? Это мой очень хороший друг, ее зовут Вера. Но постарайся тогда сделать это так, чтобы Вера осталась. Надежда в моем лице и любовь с тобой, чтобы все получилось. Хорошо? Конечно. Прошу. Вот на ступеньке. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Кирилл Беляев. Звідки ви? Откуда? Город Екатеринбург, Россия. Екатеринбург? Вы с Урала? Екатеринбург, да. Прекрасно. Что поете? Я пою песню «Торнеро» Михаила Тристарева. Наверное, пусть поет. Давайте.